Так, доброго ранку. Вітаємо вас. Вітаємо в ранковій студії. Отже, сьогодні у нас така важлива тема, те, що варто знати, номерні знаки платні. Я думаю, всі вже якийсь, можливо, мандраж, що робити, кому за що платити, скільки. От розказуйте, так, що саме треба... змінилося і чи варто, чи легше стало придбати якийсь ексклюзивний номерний знак? Я хочу спочатку сказати, що автовласникам не слід хвилюватися. Не слід хвилюватися те, що слід буде більше платити за реєстрацію або перереєстрацію транспортного засобу. Ні, ні в якому разі. Так, наприкінці липня Кабінет міністрів України затвердив зміни в постанову, до розширив перелік платних номерних знаків. Зараз їх вартість становить, в залежності від комбінації цифр, становить від 30 тисяч гривень до 4 тисяч гривень. В залежності від того, яку комбінацію цифр на номерному знаку захоче бачити автовласник. Є номерні знаки вартістю 30, 10, 8 та 4 тисячі гривень. До цього нормативно-правовими актами були затверджені лише 18 платних номерних знаків. Тобто вибір у автовласників був дуже обмежений. 18 номерних знаків, їх комбінація була, це 4 однакові цифри, наприклад, 11-11 і так до 9, 99-99. А також в межах комбінації, де були 3-0 і 1 цифра, в межах від 3-0-1 до 3-0-9. Це весь був перелік. Наразі це вже більш обширний перелік, можемо вибирати. Якщо автовласник хоче здійснити реєстрацію або перереєстрацію свого транспортного засобу, хоче бачити певну комбінацію цифр, він приходить до будь-якого сервісного центру, каже адміністратор, що я хочу придбати собі платний номерний знак, і адміністратор надає цьому автовласнику повний перелік платних номерних знаків, які є на складі в цьому сервісному центрі. І наш клієнт обирає, яку він хоче бачити собі комбінацію, або 11-22, або ж 22-22. Це в залежності, як дозволяють йому кошти, який номер придбати. Якщо ж наш клієнт не має ніяких побажань до свого номерного знаку, він просто хоче здійснити реєстрацію свого транспортного засобу, тоді він приходить знову-таки до сервісного центру і отримує номерний знак у послідовності, який йому видасть адміністратор. Хочу сказати, що якщо у автовласника немає побажань до номерного знаку, то реєстрація транспортного засобу вітчизняного виробника буде коштувати з видачі номерного знаку, той, який йому буде послідовний, видасть йому, буде коштувати орієнтовно 550 гривень. Якщо ж буде реєстрація транспортного засобу іноземного виробника, то орієнтовно це буде коштувати 590 гривень. Тобто придбати собі номер – це бажання нашого клієнта. Хоче або не хоче. Тобто в такому плані, якщо просто ми хочемо звичайний номер, так, як так, в послідовності, в цьому нічого не змінилося? Ні, нічого не лише додалися нові номери, які ви зараз також бачили у себе на екрані, скільки так, який буде коштувати, в якій градації, від 4 до 30 тисяч. А наскільки зараз це от актуально серед миколаївців? Ну, так, ви сказали, тут 500, там, 590, так, скажімо так, і там 30 тисяч. Як вже... Це бажання клієнта, як він хоче. Який він хоче мати номерний знак на своєму автомобілі. Як це змінилося? Буквально за перші дні серпня на Миколаївщині вже наші 4 клієнти забажали мати собі номерний знак. 4 клієнти купили номерні знаки вартістю по 4 тисячі гривень. Тобто... Певний попит є на цю послугу. Скажіть, будь ласка, щодо електронного кабінету, наскільки він полегшує взагалі увесь цей процес, як можна чи прорахувати це заздалегідь, щоб розібратися? Так, прорахувати. Я хочу сказати, зараз скажу про електронний кабінет водія, про платні номерні знаки. Хочу додати, що на сайті головного сервісного центру є сервіс, де кожен наш відвідувач може ввести свій бажаний номер, як він хоче бачити номерний знак, і подивитися, скільки він буде коштувати. Тобто, наприклад, введе 55-55, бачиш, що вона коштує 30 гривень. Ой, 30 тисяч гривень, вибачте. Було б непогано, 30 гривень це. 30 тисяч гривень, це забагато. Буде вводити іншу комбінацію цифр, побачиш, що така сума йому підходить, і приїде до сервісного центру робити перереєстрацію. Стосовно електронного кабінету водія, це дуже зручний сервіс, на нашу думку, для клієнтів, для всіх автовласників, тому що в електронному кабінеті кожен може зробити свій власний кабінет. Авторизацію пройти можливо за допомогою цифрового підпису, банку ID або ж Mobile ID.
Цей сервіс доступний на урядовому порталі, або ж можливо зайти через сайт регіонального сервісного центру. Ну, ось бачимо зараз якраз на екрані, як це все виглядає. Тобто, якщо ми не маємо часу так приїхати, ми ось вибрали собі номер, можливо, можемо через електронний? Ні, тільки приїхати. На сайт, як я казала, що можливо перевірити, скільки коштує саме вартість та чи інша комбінація цифр, так. В електронному кабінеті водія можливо обрати і замовити індивідуальний номерний знак. Громадяни трохи почали плутати. Що таке платні номерні знаки, що таке індивідуальний номерний знак? Платний номерний знак – це лише певна комбінація цифр, яка вам до вподоби, яку ви хочете бачити на номері. А індивідуальний номерний знак – це той номерний знак, який буде лише у вас. Ви там напишете, наприклад, Танюшка, хоче власне ім'я, бо яке Мача, так я бачив у нас. Така можна. Будь-яку назву, яка дозволена. В електронному кабінеті водія ви можете зайти, перевірити, чи вільний саме цей номер в нашому регіоні, на Миколаївщині. Тому що, наприклад, номер, якщо буде вже Танюшка на Миколаївщині, то ви вже не отримаєте. Прогавила свій шанс. Вам прийдеться окрем інший номерний знак собі вигадати. Якщо так, цей номерний знак на Миколаївщині буде вільний, ви можете замовити, подивитися, скільки це буде коштувати, замовити і через певний час його отримати. А, наприклад, платний номерний знак – це вам потрібно звернутися до будь-якого сервісного центру і пройти реєстрацію автомобіля і купити собі цей номерний знак. Але я хочу сказати, що через електронний кабінет водія ви можете зареєструватися до електронної черги. До електронної черги там запис можна здійснити на місяць вперед. Ви обираєте будь-яку собі дату, яку хочете, в межах нашого робочого часу, дату, час відвідування сервісного центру і обираєте той сервісний центр, де вам зручно отримати адміністративну послугу. Наразі це можливо зробити в будь-якому сервісному центрі МВС на території Миколаївщини. Тобто не тільки, якщо ви житель Миколаїв, треба приїхати до міста Миколаїв, будь-якому сервісному центрі. В електронному кабінеті ви реєструєтесь до електронної черги, обираєте дату, час, записуєте, яку вам потрібно здійснити буде операцію, послугу отримати в сервісному центрі і прибуваєте з роздруківка, або ж на смартфоні покажете, що свій номер чеку і прибуваєте на зазначений треба час. Треба стояти годинами, чекати, так, свої черги? Так, зараз, на жаль, це можливо записатися лише в оновлені сервісні центри. На Миколаївщині взагалі 5 сервісних центрів, але 4 з них оновлені. Це місто Новий Буг, Нова Одеса, Первомайськ та Вознесенськ. В обласному центрі, на жаль, ми ще не презентували громадянам наш оновлений сервісний центр, але я намагаюся якомога скоріше це зробити, тому до електронної черги в місті Миколаїв неможливо записатися. Поїдемо в Вознесенськ записуватися в електронну чергу. Без варіантів. Ну, я думаю, дійсно, це полегшить трошки для водіїв саме як оформлення платних номерів і просто номерів, і просто навіть якщо вам необхідна якась послуга, електронний кабінет дійсно цьому допоможе. І круто, що є ось такі нововведення. Дякуємо вам за ту інформацію, яку ви нам сьогодні презентували. Я сподіваюся, що для наших телеглядачів, для водіїв це було надзвичайно корисно. Дійсно, тепер знаєте, що не обов'язково стояти в чергах, не обов'язково боятися якихось великих сум, які вас тепер начебто будуть змушувати платити. Ні, нічого такого немає. Лише якщо у вас є якісь індивідуальні побажання, от вже тоді ви маєте змогу їх реалізувати. Так, а я нагадаю, що до нашої студії завітала Ольга Сусленко, речниця регіонального сервісного центру МВС Миколаївській області. Дякуємо вам, дякуємо за цю інформацію.